Свято Свободи і Незалежності, Слави і Відродження України. День державного прапора відзначила дружня громада Прилуччини. Ранком четверга, 23 серпня, площа біля районного будинку культури розквітла жовто-блакитними кольорами. Тут цього дня зібрались районне керівництво, державні службовці, сільські очільники, підприємці Прилуччини, представники громадських організацій та депутатського корпусу, воїни АТО і талановита молодь нашого краю, аби разом відзначити знакову для кожного українця дату. Традиційно урочистості відкрила церемонія підняття державного прапору України. Жовто-синій стяг гордо замайорів у безхмарному небі, в золотавих променях сонця. Сьогодні, коли країна переживає непрості часи, ми, українці, дивимось на наш державний символ по-особливому, переконаний виконуючий обов'язки голови Прилуцької райдержадміністрації Денис Росовський. І, власне, день народження прапора, як і День незалежності нашої держави, займають своє почесне місце в календарі українських свят. Цей день, який кличе до єдності, зміцнює національну свідомість, вселяє віру і надію, що на землі України буде мир і порозуміння. І тоді ми швидко налаштуємось на вирішення економічних та соціальних проблем. Так обов'язково буде. Але не забуваємо, що справжніми творцями нашого сьогодення і нашого майбутнього є ми самі. І лише ми здатні збудувати процвітаючу і справедливу країну, забезпечити гідне життя кожному громадянину і щасливе майбутнє нашим дітям. І на цьому шляху нехай державний прапор України сповнює усіх гордістю і впевненістю в своїх силах, збагачує світлими помислами на добрі справи, а наш звеличений дух стане основою гідного буття під синім небом в жовтому колосі. Вітаючи усіх зі святом, Василь Малик, голова Прилуцької районної ради, відмітив, Україна постійно прагнула незалежності і, незважаючи ні на що, таки здобула і здатна відстояти її. Україна сотнями років ішла до цієї незалежності. За сотні років всі імперії світу, які існували, всі хотіли володіти Україною. І сьогодні ми маємо те, що цих імперій нема на картах світу. А ми 27 років назад здобули свою незалежність. І сьогодні, я вважаю, що Україна вже відбулася, є і буде. Але так складається, що приходиться із зброєю в руках відстоювати нашу незалежність сьогодні. І велика подяка, вдячність тим хлопцям, які на сході України відстоювали і продовжують відстоювати рубежі нашої держави. Дякуючи їм, ми сьогодні можемо збиратись під мирним небом, ми можемо не бачити того, що створиться сьогодні на сході України. Прапор – символ держави, що пройшов довгий, тернистий та героїчний шлях. І сьогодні не втрачає своєї сили та значення для українців, переконана депутат Прилуцької районної ради Лідія Шевченко. В світлі сьогоднішніх подій, які переживає наша держава, державний прапор набув ще більшого значення. З ним ідуть у бій, покривають тіла своїх загиблих товаришів, піднімають над визволеними територіями, щоб дати населенню тих територій мир і надію на спокій. Від щирого серця бажаю вам, щоб ваше життя було таке ярке і багате, як колір нашого державного прапора, синій безмежне, як небо, і золотисте жовте, як багаті поля нашої рідної України. Особливо глибокого сенсу набули слова учасника антитерористичної операції Володимира Оверченка. В цей святковий день чоловік зізнається, там на передовій прапор для кожного захисника – справжня святиня. Цього часу кожний опорний пункт, взводний опорний пункт, роти, блокпост, кругом на кожному з тих точок найгарячіших висить державний прапор. Він, звичайно, в такому стані, що на нього дивитись важко. Він порваний, побитий осколками, пулями, але він висить. І він набагато приніс радості всім, кожному бійцю. Кожний день, поглянувши на нього, він окриляє. Тому хочу сказати, що люди, які там зараз знаходяться, і словом, і ділом, доводять свою перемогу. Ми переможемо. І ті, хто зараз там, вони заслуговують поваги.
В ході урочистостей усі присутні поіменно згадали наших героїв Прилуччини, що віддали життя, боронячи країну від агресора, і вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. Крім того, цього дня вже за доброю традицією в епіцентрі уваги ті, кому творити подальшу історію нашої держави. Юні українці, які сьогодні стануть повноправними громадянами нашої країни. До них, молодих та амбітних, а також до усіх присутніх, звернувся депутат районної ради, голова Прилуцької районної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Олег Чучупа. Від імені нашої великої команди Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», особисто від народного депутата України Дубіля Валерія Олександровича, від громадського діяча Коровченка Сергія Володимировича, вітаю вас з святом Державного прапора України. В цей знаменний день молоді люди, українці, отримують свій самий перший документ у своєму житті – паспорт громадянина України. Тож, отримуючи цей документ, хочу побажати вам, дорогі молоді українці, щоб ви усвідомлювали, що ви стали вже дорослими, самодостатніми людьми. Людьми, які мають розуміти свою відповідальність перед своєю державою, коли виступаєте на шлях бути громадянином України. Відтак, 10 юних 14-річних мешканців Прилуччини отримали свій найважливіший документ – паспорт громадянина України, а також цінні подарунки від районного керівництва та команди Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», народного депутата України Валерія Дубіля та громадського діяча Сергія Коровченка. Молодь урочисто присягала на вірність своїй країні та ділилась своїми емоціями. Мені дуже приємно, що я отримую паспорт і саме тут, саме на цьому святі, це емоції перехоплюють, дуже приємно. Це дуже особливо, тому що є впевненість, що можна змінити нашу країну на краще, те, що ми зможемо це зробити, не буде війни і все буде добре в нас. Крім того, цього дня не забули про тих, хто своєю щоденною кропіткою працею примножують багатство та славу нашого краю. Почесні відзнаки, грамоти, подяки та дипломи з рук районного керівництва отримали 78 номінантів працівників, що задіяні в різних галузях життєдіяльності Прилуччини. Яскравим доповненням урочистостей стала виставка, присвячена історії державотворення України, організована творчим колективом районної бібліотеки. На сам кінець урочистостей поважна делегація поклала квіти біля пам'ятника Тарасу Шевченку поблизу лісового господарства, вшанувала наших загиблих героїв, поклавши квіти біля пам'ятного знаку воїнам АТО та меморіальних дощок Віктору Лавренчуку, Олегу Санику і Віктору Маслову, що розміщені на фасаді агротехнічного коледжу та Прилуцької гімназії № 5.